Ізраїльська поліція та Служба безпеки України провели операцію та знешкодили мережу торгівлі наркотиками. Арешти відбулися в Ізраїлі та в Україні. Для цього правоохоронці залучили найсучасніші технології. Деталі спецоперації з'ясовував Антон Готліб. Слідство, точніше його прихована фаза, велося кілька місяців. Ізраїльська поліція разом із оперативниками СБУ виявляла канали постачання та розповсюдження наркотиків. Мережа була велика, діяла на території декількох держав, очолювали угруповання ізраїлітяни. Зловмисники розповсюджували наркотики за допомогою мобільного додатку «Телеграс» на основі «Телеграму». Вони сподівалися, по-перше, залишитись анонімними, а по-друге, розширити свою мережу збуту. Саме тому до розслідування цієї справи залучили спецпідрозділ поліції із кібербезпеки. Оперативники кажуть, це була справжня хай-тек-компанія. Прекрасно оснащена технічно, використовувала найсучасніші технології, і навіть керівництво було, як у великій корпорації, із бухгалтерією і відділом кадрів. Керував цією корпорацією ізраїлітянин. У него были свои заместители, был заместитель по деньгам, по денежным вопросам, был заместитель по вопросам кадров, был заместитель по вопросам технологии. Они думали, что эта аппликация может дать им определенный уровень анонимности. Бізнес був розрахований на споживачів-ізраїлітян, які знаходилися за кордоном або в самому Ізраїлі. Причому для розрахунків використовували навіть криптовалюту. Обіг став гігантський. Десятки миллионов долларов. Были арестованы как руководители этой преступной группировки, были арестованы члены этой преступной группировки, были допрошены те люди, которые занимались покупкой, распространением наркотиков посредством этой аппликации «Телеграс». Под вартою уже находится 41 людина. Это мешканці центру та півночі країни. Суд продовжив їм арешт і найближчим часом висунуть звинувачення. Представники ізраїльської поліції відзначають, що масштаби допомоги з боку українських колег у цій справі важко переоцінити. Антон Готліб, Сергій Ослендер, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».